Всім привіт! З вами Катерина Потапенко, і це ваші 15 хвилин на тиждень про українську літературу. Звісно, я сподіваюся, що на читання ви витрачаєте більше, ніж 15 хвилин на тиждень, а 15 хвилин – це так, на слухання скоріше. Звісно, 2022 рік ще не закінчився. Але вже можна говорити про певні українські книги, які побачили світ саме цього року. Мене наштовхнуло на це голосне відкриття великої книгарні «Віват» на Поштовій площі в Києві і анонс купи просто українських бестселерів 2022 року. Ну, варто додати, що книговиробництво не зупинилось в Україні, і майже всі книги, заплановані до виходу цього року, вийшли. І мало того, з'явилися ще й нові, скажімо так, не заплановані заздалегідь. Тож, звісно, я дуже сподіваюся, що до кінця року повиходить іще більше українських книжок, адже анонси є, і мої внутрішні джерела повідомляють про різні цікавинки, що готуються до друку. Принагідно нагадаю, що якщо ви відкрили для себе якусь українську книгу і хочете поділитися цим відкриттям, зробити це можна, написавши коментар у Фейсбуку під ефіром програми «Разом з Україною» або на емейл air.ravlik@slavicfamily.org. Тож, почнемо, напевно, з завжди актуального, з історії. Є такий молодий у всіх сенсах український автор і мій хороший друг Олександр Акуленко, який написав кілька художніх романів про різні періоди української історії, і цінність їхня у тому, що Олександр писав їх на основі бібліотечних реальних джерел, документів, листів, свідчень, і художня частина цих романів не викривлює реальність, і абсолютно точно його книги можна використовувати, не як довідкову літературу, все ж таки це не підручник, але як адаптацію реальної історії цілком. Та про новинки. Цьогоріч у Олександра Акуленка виходить роман «Валькірії», в якому він дещо відступив від свого звичного стилю і замість історії України взявся за історію світову, а саме за смерть Гітлера. Ви знаєте, що за офіційною версією Гітлер покінчив життя самогубством, зрозумівши, що до суду, що суду йому не уникнути у своєму бункері. Зараз таке дежавю у всіх. Проте, як і з усіма легендарними особистостями, причому неважливо, яка конотація цього слова, позитивна чи негативна, можна бути і негативно легендарними чи відомими. Мені, до речі, подобається, що в англійській мові якраз є для цього класне слово «notorious». Словом, навколо цієї смерті розвинулось ціле коло, можна сказати, фанатських теорій про те, що його вбили, що він живий, що він інсценував свою смерть, що це взагалі був двійник, і так далі. Кожна наступна божевільніша за попередню. І, власне, текст Акуленка – це ніби не те, що розслідування факта смерті Гітлера, а, скоріше, пошуки свідчень на підтвердження офіційної версії. Роман доволі динамічний, герої різноманітні, свідчення реальні. І бонус – це дуже стильна обкладинка. Видавництво «Залізний тато» взагалі видає всі романи Акуленка. На сьогодні разом з «Валькіріями» їх три. Крім цієї новинки, в нього ще можу порадити його перший роман «Східна околиця» він називається, про захід України в Австро-Угорській імперії. А другий роман «Атентат» – це про вбивство міністра Пирацького, нібито агентом ОУН. Це все на реальних, знову ж таки, подіях, на реальних свідченнях, доволі історично правдоподібні книги, і важко до них прикопатися, та й не треба, в принципі, тому що цей жанр – це не підручник, це художня історична література. Не художніми творами єдиними. Я взагалі зловила себе на тому, що і у попередніх випусках рекомендувала вам виключно художні твори. Зізнаюся, це тому, що я, не те, щоб не назвала нонфікшн літературою, але не дуже сама його люблю, не вживаю його, і людям зазвичай не рекомендую. Але в українських авторів є цінний нонфікшн, однозначно. І я думаю, що взагалі цій темі я виділю окремий випуск, бо вона того варта. Там є про що поговорити. А сьогодні я згадаю про таку новинку нонфікшену, як, простими словами, як розібратися в своїй поведінці. Автори Ілля Полудьоний і Марк Лівін. Це книга з тематики психологія, ментальне здоров'я, гештальт-терапія,
не все те, що я не дуже люблю, але є дуже багато людей, які люблять. І, до речі, цей жанр дуже-дуже добре продається. Ця книга про те, чому люди так по-різному реагують на ту чи іншу подію. Чому декому, наприклад, вдається перетворювати злість та образу на щось прогресивне і позитивне, а хтось застрягає в своїх переживаннях і не здатен рухатися далі. Грубо кажучи, це книга про способи адаптації до різних життєвих ситуацій, умов та стресу. Ну і варто зауважити, що контекст цієї книги – це повсякденне життя, реалії останніх років, тому що вона була написана до війни. Ці автори загалом є ведучими подкасту, який так і називається, до речі, простими словами. Це подкаст про психологію. Ну і загалом ця книга, можна сказати, що це така адаптація цього подкасту. До речі, видавництво «Наш формат» анонсувало вихід вже у 2023 році книгу цих самих авторів, яка буде називатися «Як це війна?». Думаю, ви здогадуєтесь, про що вона буде. Ну, але на її вихід нам доведеться ще трошечки почекати. Наступна книга – це «Абрикоси зацвітають уночі» Олі Русіної. Це та авторка, яку я вам вже радила раніше, а саме її книжку «Мія та місячне затемнення». А нова книга «Абрикоси зацвітають уночі» – це книга про життя біля окупованих територій. І те загалом, як таке життя проживає дитина. Ну і погляд дитини, скажімо так, на таке існування життя, я навіть не знаю, як, яке тут слово правильно підібрати. Особливий бонус від цієї книги, що 10 гривень від продажу кожного примірника цієї книжки видавництво «Старого Лева» буде перераховувати у благодійний фонд «Голоси дітей». Це фонд, який у режимі нон-стоп допомагає постраждалим діткам та сім'ям з усієї України, надає термінову психологічну допомогу і асистує сім'ї в процесі евакуації. Тому, якщо ви подумаєте про те, щоб купити якусь сучасну українську літературу цього року, да, нагадую це, ми сьогодні говоримо про книжки, які вийшли в 2022-му, то ось така книжка, вона не тільки сподобається вам і вашим дітям, можливо, я сподіваюся, але і ви зробите корисну справу, тому що ось такий, да, бонусний момент. Я вже казала раніше, що короткий жанр якось не в пошані поки що в українських видавців. Та в цьому році, у цьому жанрі, тобто оповідання, да, короткі історії, оповідання, есе, ми маємо збірку, яка називається «Хроніки незвіданих земель» від видавництва «Жорж». Це різні історії з України від авторок, тобто там всі письменниці, всі жінки. Кілька імен вам назву: Світлана Тараторіна, Ірина Грабовська, Наталя Довгопол. Не засмучуйтесь, якщо ви не чули раніше цих прізвищ. Зізнаюся, що до цієї збірки я їх також не чула. Проте її радять, і в принципі, якщо ви є прихильником короткого жанру, да, жанру оповідань, то чому б і не спробувати ось таку книжку. І ще раз нагадаю, вона називається «Хроніки незвіданих земель». І це, в принципі, про не стільки про Україну, як про територію, а як про її історію, тобто це про Україну у різних часових форматах, скажімо так, у різних часових періодах. Так, ну що, так як його ім'я все одно найобговорюваніше серед письменників України, то не можна не згадати про Сергія Жадана. Хоч я, не приховуючи цього, вважаю, що йому значно краще вдається поезія, однак його прозові твори добре продаються і зараз переживають воістину нове дихання. Цьогоріч він вже встиг видати книгу «Небо над Харковом», яка вийшла спочатку англійською та німецькою мовами. І от, до речі, гарний подарунок для ваших іноземних друзів. Книга складається з дописів Жадана у Фейсбуці за останні півроку. По суті, це такий щоденник письменника, який дозволяє простежити війну його очима. В першу чергу можу порадити цю книгу, звісно ж, прихильникам Жадана, які, крім того, щоб читати його дописи у соцмережах, прагнуть ще й мати їх окремо в себе на поличці. У видавництві «Фоліо», це я вже про наступну книжку розповідаю, вийшла книга «Мандрівка до Потайбіччя. Маріуполь».
Автор Євген Шишацький. Він журналіст, який жив у Маріуполі до 2014 року, а з початком повномасштабного вторгнення їздив на схід допомагати евакуювати людей. Ну і книга – це, власне, його автобіографія, тобто такий собі щоденник волонтера-водія, яких людей він зустрічає в процесі своєї подорожі, їхні життєві вибори і його пошуки себе. Поки зачепили таку серйозну тему і, ну, взагалі серйозні, важкі навіть книжки, згадаю таку книгу, як «Вік червоних мурах» Тані П'янкової. Одразу скажу, що це роман про Голодомор. Він важко читається, справді. І саме видавництво, він вийшов у нашому форматі, і сама авторка називають жанр цього роману психологічний, да? Психологічний роман. Це не та література, яку ви будете дарувати, і не та література, яку будете читати на вихідних чи на відпочинку. Чому ця книга вийшла саме зараз? Ну, напевно, тому, що авторка до неї дозріла, це по-перше. А загалом тема війни, голодомору, репресій, вона зараз набрала не тільки в Україні. Ну, зараз я маю на увазі останні 10 років, а не час війни. Вона набрала ніби нового дихання, нового витку. На неї зріс як попит, так і пропозиція. Тож, напевно, поява цієї книги є закономірною. До речі, про цю тенденцію я обов'язково розповім. Це дуже цікаво, чому саме зараз такий бум на літературу про війну, і я маю на увазі саме от Другу світову. Ну, раз ми вже пішли по різним жанрам і темам, буде справедливо назвати вам дитячу книгу, яка вийшла цього року. Це «Я, тато і висока гора», автор Дмитро Кузьменко. Це класна книга про зв'язок між батьком і сином, і я думаю, що особливо вона сподобається тим діткам, які зараз знаходяться далеко від своїх батьків, чиї тата служить в ЗСУ, наприклад, або тих, хто поїхав, а тато лишився в Україні. Небагато таких історій про батька і сина, а ця дуже приємна, добра, місцями гумористична, з шикарними стильними ілюстраціями. Тому я вважаю, що як дорослим, так і діткам вона має сподобатися. Ну і на завершення, не буду вас довго тримати, згадаю про книгу, про яку дуже багато говорили в очікуванні її виходу. Це «Українська демонологія». «Стилет» і «Стилос» видали цю книгу. Це три класичних погляди на українську демонологію. Від історика Володимира Антоновича, який досліджував документи відьомських процесів в Україні, етнографа Володимира Гнатюка, який вивчав народні перекази про нечисту силу, і письменника та фольклориста, ім'я якого всім нам прекрасно відомо ще зі школи, Івана Нечуя-Левицького, який прагнув вписати українську міфологію у європейський контекст. Книга, по суті, є, ну, таким Франкенштейном, точніше, монстром Франкенштейна, складена з фрагментів їхніх науково-дослідницьких і художніх праць, які об'єднані тематично, а саме всі вони пов'язані із діяльністю демонічних істот, уявленнями українців про, ну, різноманітних представників потойбічного світу, наприклад, та прадавніми міфологічними віруваннями українців. Ось так. Ось такий набір, мені здається, що на будь-який смак. Проанонсувала вже вам, що обов'язково розповім про український нонфікшн. Не забарюся з цим, обіцяю, тому що усвідомлюю, що дуже багато слухачів і читачів люблять саме нонфікшн, віддають перевагу нонфікшену, і це абсолютно нормально, тож спробую вам підібрати щось гідне. Ну і, звісно, нових актуальних українських книжок вийшло неймовірно багато цього року. Розповісти про всі просто неможливо, бо постійно з'являються нові й нові. Але сподіваюся, що щось із згаданого сьогодні вас зацікавило і вам вдасться це щось знайти і придбати, що теж дуже важливо. Матеріал для хвилі 10:40 AM, програма «Разом з Україною».